Працівники і техніка комунального підприємства управління міського господарства вже кілька тижнів у бойовій готовності. Адже погода у будь-який момент може принести неприємний сюрприз як для автовласників, так і для пішоходів. На даний момент у нас вже загружена спеціальна одна машина для швидкого оперативного реагування. Також заставлений графік дежурств по робочому персоналу. Тобто ніяких проблем, я думаю, не буде. Виїхати на маршрут готова і інша техніка. Проте цього року, на жаль, на вулицях міста не з'явиться малогабаритний трактор, який повинен був допомагати двірникам чистити від снігу тротуари. Не дійшов до нас приобретений трактор, тому як не оплатили його, малогабаритний трактор, який ми розраховували все-таки на тротуари, на площадя наші, тобто для пішоходів забезпечити максимальну очистку снігу. Он не дошел. Но вопрос, нас заверяют, что все-таки до конца года будет решен вопрос. Проте, це далеко не найбільші проблеми, з якими зіткнулося підприємство. Фінансування для роботи у зимовий період, м'яко кажучи, недостатнє. Розраховувати комунальники можуть лише на 350 тисяч гривень, у той час як для повноцінної роботи потрібні кошти у 3-4 рази більші. На сьогодні на складах у наявності лише 2 тонни шлаку. Якщо зима буде м'якою, забезпечити посипання доріг міста комунальники зможуть. Якщо ні, то цих запасів вистачить лише на кілька місяців. А ось солі взагалі лише на грудень. Что касательно соли, для того, чтобы сделать шлакосолевую смесь, то здесь немножко дела похуже, но я думаю, неделя 2-3 нас заверили, что этот вопрос пройдет и все-таки соль будет у нас на складе. На сегодняшний день для первых, для начала работы она есть. Мы этот вопрос предусмотрели путем определенных договоренностей, решили этот вопрос. Досить складна ситуація із паливно-мастильними матеріалами. В запасі їх у підприємства немає, і гроші на придбання теж відсутні. Поки що постачальник готовий надавати їх у борг, але як довго – невідомо. Директор комунального підприємства попереджає відразу – взимку приватний сектор від заметів чистити не будуть. Частный сектор сегодня не стоит этот вопрос. Почему? Потому что у нас нету ни финансирована, ни технической возможности. Техники просто недостаточно на такой город. Проте є відповідне рішення Красноармійського виконкому. За приватним сектором закріплені підприємства, які і будуть рятувати його від заметів. Втім, як показує практика минулих років, на допомогу їм приходять лише комунальники. Щоправда, у збиток собі.